Росія відхилила майже всі пропозиції США щодо розміщення миротворців ООН на Донбасі. Такий результат зустрічі у Болграді помічника президента Росії Владислава Суркова і спецпредставника США з питань України Курта Волкера. Сторони детально обговорили запропоновані резолюцію Кремля та поправки американців. Із 29 абзаців доповнень Вашингтона російська делегація погодилася лише на 3. В американському посольстві заявили, в Росії та США різні шляхи до миру, але вони працюватимуть над тим, щоб його досягти.